Росія заявляє, що її військові відкрили попереджувальний вогонь в напрямі британського есмінця поблизу мису Фіоленд. У Британії це заперечують. Що це все означає, будемо з'ясовувати далі. Мене звати Ольга Сніцарчук, працюємо в прямому ефірі, це Суспільна студія. І давайте розпочнемо із цієї заяви. Першими про це заявили росіяни. І ось як вони трактують те, що відбулося чи не відбулося в Чорному морі. Російські військові відкрили попереджувальний вогонь по курсу британського есмінця «Дефендер», який увійшов в територіальні води Російської Федерації в Чорному морі в районі мису Фіоленд, повідомили в Міноборони Росії. Есмінець був попередньо попереджений про застосування зброї в разі порушення державного кордону Російської Федерації. На попередження не відреагував, заявили у військовому відомстві. Британія спростовує цю інформацію, і давайте послухаємо і заяву британських військових. Не було жодних попереджувальних пострілів по есмінцю «Дефендер». Корабель Королівського флоту здійснює мирний прохід територіальними водами України відповідно до норм міжнародного права. Міністерство оборони України повідомляє про те, що буде розробляти спільну стратегію щодо того, що відбулося в Чорному морі. Вони також оприлюднили заяву, хоча раніше відповідні служби України також заявляли, що все це може бути фейком. Давайте послухаємо. Наразі військово-політичним керівництвом України у взаємодії з союзниками формується позиція з цього питання. Після завершення консультацій вона буде доведена до громадськості у найкоротші терміни. Збройний інцидент у територіальних водах України – серйозне порушення міжнародного права. Андрій Клименко, керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень, керівник проєктів, з нами на зв'язку. Добрий вам вечір, пане Андрію. А що це було насправді, за вашою оцінкою, за вашими даними? Можете роз'яснити нашим глядачам? Ну, вже можемо. Це прекрасно. Тому що протягом цього дня, тобто інформація досить швидко змінювалась, було зрозуміло, що треба якусь паузу взяти для того, щоб можна було скласти об'єктивну картину. Об'єктивна картина виглядає наразі таким чином. Ракетний есмінець «Дефендер» Королівських військово-морських сил Великої Британії йшов з Одеси до Батумі або до Поті. Тобто в нього був портовий візит декілька днів, починаючи з 18-го. В нього був портовий візит до Одеси з 18-го до 22-го. Потім за планом в нього портовий візит до одного з портів Грузії. Він йшов до Грузії. І є такий міжнародний коридор, так попросту кажучи, це такий майже прямий шлях від Одеси до Батумі, фарватер міжнародний, значить, яким користуються всі судна, які везуть вантажі або пасажирів пароми в Чорному морі. Цей шлях, він трохи перерізає 12-мильну зону, окуповану Російською Федерацією, навпроти Севастополя в районі миса Фіоленд. Тобто, скоріш за все, те, що ми тут аналізували різні треки цього корабля, вони ж не дуже показують себе в інтернет-просторі на загальнодоступних системах стеження. Тобто вони йшли і на 3 кілометри, мабуть, трохи менше, зрізали кут. Там такий круг робить навкруги Севастополя, 12-мильна зона. От. Зрізали кут і пішли собі далі. При цьому там відбувся такий діалог між британським есмінцем і патрульним корветом Чорноморського флоту Павел Державін. До речі, який був збудований повністю вже на захопленому Керченському заводі «Залів». І діалог був такий, що Павел Державін сказав йому, рекомендую раді собственної безпеки змінити курс, щоб не заходити в опасний район, согласно ПРІП-235. Це прибережне предупреждение, справа в тому, що
там навпроти Севастополя є не дуже великий район, де якраз сьогодні російський Чорноморський флот проводить бойові стрільби і за участю морської авіації. Британець відповів, що він це повідомлення прийняв і йде своїм курсом в міжнародних водах. І пішов далі, пересікаючи окуповану частину українського моря 12-мильну в районі Севастополя. І йде далі наразі в напрямку Грузії. Тобто, оскільки Російської Федерації треба було щось розповідати своїм виборцям, там вже вибори в Російську Думу дуже скоро, значить, вони оцю, ну, британці кажуть, що чули там, і вони сказали, що там поруч якісь навчання, якісь вибухи, якісь стрільба, але ми туди не йшли, ми йшли своїм курсом. От, тобто вони оцю стрільбу, яка була на полігоні, військово-морському, значить, полігоні в районі Севастополя, вони своїм виборцям, своїм читачам і глядачам зараз преподносять як те, що вони там бомби кидали і стріляли в напрямку британської стрільби. Дякую, пане Андрію. Залишіться, будь ласка, я представлю ще одного гостя. Андрій Дацюк, експерт з національної безпеки, також із нами. І вам добрий вечір також, пане Андрію. Добрий вечір. Чи можна це вважати збройною провокацією з боку Росії, як ви вважаєте? Це, скоріше, інформаційна провокація з боку Російської Федерації. І це демонстрація, я погоджуся з тим, що вони хочуть продемонструвати, що відповідно до Конвенції про морське право 1982 року вони захищають свої територіальні води. Це 12-мільна зона, Фіоленд, мис Фіоленд. Вони заявили про це вже, що корабель там проходив, британський есмінець. Ну, це, знаєте, окуповані території, зокрема, британська сторона заявила, що вони проходили в територіальних водах України. Тому для Росії на сьогодні надзвичайно важливо демонструвати, що відповідно до міжнародного права ці територіальні води належать саме Росії, а не Україні. А те, що вони окупували цю територію, ну так Росія це і не називає окупацією. Це питання, ну і недаремно британська сторона, ви ж вже було озвучено в ефірі, що британська сторона заперечує цей факт. І росіяни просто це перше хочуть таким чином демонструвати, що це їх територіальні води, а не України, створюючи навіть такі інформаційні будь-які інциденти. А другий момент, що справді наближаються вибори 19 вересня цього року, і недаремно на цих виборах там є певні проблеми в Єдиної Росії, недаремно список очолюють і Шойгу, міністр оборони, в першій п'ятірці списку, і пан Лавров, який відповідає, зокрема, і за міжнародні відносини, і воєнно-політичні відносини. І важливий ще момент, що незабаром це будуть навчання Сібріз-2021, які за участю Сполучених Штатів Америки, загалом там 27 країн буде брати участь, включно з Сенегалом і Тунісом. І Росія виступає проти цього, тому що вважають, що це якби буде посилювати начебто мілітаристські настрої в Києві. А це Росія, зокрема, і стрільбами в акваторії Чорного моря, навчаннями, інформаційними різними приводами демонструє свою агресивну політику і демонструє, ну, знаєте, діє з позиції сили. А якщо сили достатньої немає протистояти міжнародній спільноті, то реально, то вони будуть протистояти цьому в інформаційному просторі. Ви дуже подібне так, як прокоментував у себе в Твіттері Дмитро Кулеба, керівник МЗС, зараз сказали про агресію, яку проявляє Росія. У мене отут запитання в контексті, звісно ж, і навчань Сібріз до Андрія Клименка. Також, на вашу думку, ці навчання, які мають відбутися вже невдовзі, з 28 червня по 10 липня, як вони повпливають на ситуацію? Чи може Росія, зважаючи на її протести проти таких навчань, вдаватися до подальших провокацій? Ну, ми прогнозуємо вже там пару тижнів, що Росія буде нарощувати градус ескалації
Вона його не дуже знижувала, до речі, розпочинаючи там з травня. Ніякого зниження ескалації не було. Більш того, ступінь нахабства у поведінці Росії на морі, вона зростає постійно. Ну, це тема окрема. Вони будуть робити, ми впевнені, вони будуть робити будь-що, щоб зірвати навчання «Сібріс» 2021. Ще й тому, що там насправді дуже така цікава є складова, тобто присутність військ спеціального призначення. І які, як повідомляла наша преса, да, коли британці і голландці стояли в Одесі, там спільно з нашими морськими котиками робили якісь вправи. І я скажу більше, що Росія буде зараз ціле літо проводити цю ескалацію, тому що у нас 23 серпня саміт Кримської платформи, 24-30 річниця незалежності. Вони будуть йти на будь-які провокації, вплоть до збройних, вплоть до диверсійних, для того, щоб зірвати всю цю тенденцію, всю цю динаміку, щоб навіть залякати країни, які надали згоди брати участь в саміті Кримської платформи. Тобто я сьогодні всім військовим спецпризначенцям та держслужбовцям раджу не планувати відпустки на це літо. Дякую, пане Андрію, за те, що долучилися до нашого прямого ефіру і за ваші коментарі свіжі, особливо за свіжу інформацію, зокрема, Андрій Клименко із Центру Чорноморських стратегічних досліджень. До вас, пане Дацюк, також запитання, чи ви погоджуєтеся із тим, що провокації будуть тривати. І, на вашу думку, ще одне запитання навздогін. Чи мають країни НАТО відреагувати на цей інформаційний, як ви сказали, та інцидент? Ну, Великобританія вже відреагувала як країна НАТО. Проте я вважаю, що країни НАТО найкраще відреагують. Ні. Я думаю, потрібно витримувати, зберегти обличчя і провести ці навчання. Вони будуть проведені. І це, зокрема, демонстрація міжнародної підтримки України. І ще може бути реакція, це надання статусу з боку Сполучених Штатів Америки щодо України, статусу пріоритетного союзника. Це було свого часу надано Японії, яка не є країною НАТО. Це було надано Південній Кореї, зокрема, і незабаром Афганістану і тому ж Тунісу. Геополітичне значення України в акваторії Чорного моря і великому Балто-Чорноморсько-Каспійському регіоні, воно набагато більш потужніше, і роль України, і, зокрема, в забезпеченні безпеки, і морської, зокрема, безпеки в цьому регіоні. І, до речі, ці дії Російської Федерації – це і окупація частини території України, і агресивні дії в територіальних водах України. Це акваторія не лише Чорного моря, це і в Азовському морі, коли Російська Федерація блокує навіть економічний промисел українськими рибалками, блокують проходження торговельних суден. Це привід для перегляду ряду норм на рівні міжнародного права, на рівні Організації Об'єднаних Націй і, зокрема, щодо забезпечення морської безпеки. Російська Федерація, як і Україна, є членом Організації Чорноморського економічного співробітництва, де є і в програмних положеннях, в статуті є безпекові моменти. Але Росія блокувала ці функції безпекові своєю агресією. Тому ось ця Кримська платформа і навчання «Сібріс» – це ті моменти, які Україна може використати для об'єднання навколо ідеї створення системи безпеки, забезпечення безпеки, зокрема, в цьому великому регіоні, на противагу Росії. І це можливі міжнародні альянси, міжнародні союзи, які можуть бути в перспективі. А міжнародна підтримка України, вона для Росії – це, знаєте, як ніж у серце країни-агресора. Тому Росія буде робити все на міжнародному рівні, на політичному рівні, на економічному, на воєнному рівні,
для того, щоб перешкодити формуванню ось цього фронту підтримки України. І критично для Росії, це навіть не питання Донбасу, там окремих районів Донецької, Луганської областей, а питання Криму. Вони Дякую, зрозуміло. Я би хотіла ще... Антипутінська заявляє, що Крим не віддамо. Так, вони постійно це заявляють. Та, дякую вам, пане Андрій. Андрій Дацюк, експерт з національної безпеки. Я ще хочу долучити парламентський комітет з питань національної безпеки також до розмови. Зокрема, у нас є Федір Веніславський, депутат «Слуги народу». Пане Федоре, чи ваш комітет, профільний комітет, зокрема, обговорює цю ситуацію, чи ви вважаєте, що потрібно реагувати? Доброго дня. За великим рахунком, ситуація взагалі виглядає дещо так незвично. Оця з ракетним есмінцем «Дефендер», який був нібито за заявами Російської Федерації і різних інформагентств обстріляний там по шляху його курсу, вірніше. За висловами власне представників англійської влади, ніякого обстрілу не було. В той же час речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації говорить про те, що буде викликано посла для пояснення і так далі. Британці заявляють, що вони взагалі не знали, не бачили ніяких обстрілів. Тобто, знаєте, це може бути навіть так сприйнято з таким англійським гумором, що росіяни так стріляли, що англійці навіть не помітили, що в них стріляли і ніяких загроз вони не відчули. Але це так, якщо оцінювати з гумором. А що оцінювати серйозно, то дійсно Російська Федерація веде себе абсолютно неадекватно всупереч всім міжнародним нормам, які регламентують проходження судів і морських, і цивільних, і військових акваторії Чорного моря. Причому за повідомленнями всіх фактично інформаційних агентств, цей корабль есмінець він перебував все-таки в тих водах, які не є ні з точки зору міжнародного права, ні з точки зору російського законодавства визнаними кордонами Російської Федерації. А отже, жодних підстав для того, щоб влаштовувати таку військову провокацію, у Росії точно не було. Але, на моє переконання, це дуже таким є показовим прикладом, що Російська Федерація реально боїться оцієї коаліції, яка може черговий раз продемонструвати свою силу і невизнання порушень кордонів України з боку Російської Федерації. Дякую дуже. І отут підсумок від Андрія Дасюка. Хотілося б почути, якщо у вас є якісь ремарки щодо ТЕС народного депутата, то також можете поділитися. У нас 2 хвилинки до завершення. Російська Федерація, судячи по всьому, обстріляла британський корабель віртуально, есмінець. Ми про це вже говорили, що там були навчання, і вони просто працюють не стільки навіть цієї заявою на міжнародну аудиторію, як на внутрішню навіть аудиторію України, демонструючи м'язи для свого населення, що вони такі, така потужна країна. А на міжнародному рівні Російська Федерація навряд чи наважилася б реально обстріляти британський есмінець. Тому що, згідно, це напад фактично на країну, члена Північно-Атлантичного альянсу, і за статтею цієї 5-ї Північно-Атлантичного договору це означає напад, який передбачає, знову ж таки, можливо, зобов'язані інші країни захистити країну, яка стала об'єктом агресії. І це можливий воєнний конфлікт з країнами Північно-Атлантичного альянсу. Так от, навіть в акваторії Чорного моря Російська Федерація не домінує, хоча там дуже наростила свій флот, особливо підводні човни, надводну складову флоту, військову авіацію, але вони все рівно не є домінуючою силою. Тому що, нагадаю, там є ряд країн Північно-Атлантичного альянсу, які є чорноморськими країнами, на яких не поширюється доктрина Монтре, яка передбачає там обмеження по тонажу входження через Босфор і Дарданели в акваторію Чорного моря. А це, зокрема, і Румунія, це Болгарія, це Туреччина, яка має потужний флот на Чорному морі. І навряд чи Російська Федерація наважилася б дійсно здійснити агресію і реально обстріляти британський есмінець. На відміну від того інциденту щодо України, коли було захоплено наші катери «Гюрза», свого часу при переході до в Азовське море.
Це дякую. І траль, дякую і за це нагадування, це... дуже слушне. На жаль, ефір вичерпано. В будь-якому випадку, дякую вам за те, що долучились до прямого ефіру. Подяка для Андрія Дацюка, для Андрія Клименка та Федора Веніславського за декілька хвилин новини абсурду. І про абсурдне наостанок. Літак Київ-Ужгород затримали задля того, щоб народний депутат від «Слуги народу», скандальний народний депутат Микола Тищенко, записував відео для своїх соціальних мереж. Пасажири спостерігали за цим з вікон. Про все це повідомив журналіст Віталій Глагола і додав відео. Давайте послухаємо. Да, йде супротив. Да, олігархи думають, що в них дуже багато грошей і що вони можуть нас подолати. Повірте нам, на нашому боці правда. Виліт в Ужгород із Києва затримали, бо Коля Тищенко знімав відос із кількох дублів. Мали вилетіти о 9:30, зараз 9:37, а літак ще навіть не поїхав по руліжній смузі. Словом, Микола під'їхав до літака не з усіма пасажирами на автобусі, а приватно – на автомобілі Державної прикордонної служби України. Автомобіль чемно чекав, поки Микола дознімає відос. І не їхав геть. Цікаво, скільки коштує така послуга у прикордонників і чи усі можуть її замовити. Постскриптум. Ну все, Тищенко останнім зайшов у літак, напевно, вже можна буде йти на зліт. Зустрічайте в Ужгороді через 1:40. Пізніше прикордонники навіть спростували, що ця затримка відбулася через народного депутата. Ну, а сам Тищенко у себе в соціальних мережах дописав: «А крепость теж я розрушив». Написав він це російською мовою, незрозуміло, чому, про яку фортецю невідомо він мав на увазі. Ну, і передав привіт усім журналістам. На цьому бажаю вам гарного вечора.